Тетяна оволодіває майстерністю східного танцю уже рік. На її думку, це заняття найбільш відповідає характеру та сутності жінки. В восточних танцях мене прежде всего привлекает их красота, возможность поддерживать свою фигуру в тонусе и вообще мне нравится активный образ жизни. Оксана прийшла оволодівати мистецтвом танцю заради коханого, вихідця зі Сходу. Хоча й сама давно мріяла спробувати навчитися рухів, непритаманних енергійним слов'янкам. Я збросила весь, хоча ще багато лишнього, але вже намного краще себе чувствую. Во-первых, гибкость. І взагалі, не сильно, це дуже красиво. Це, как бы, любая женщина, прийти сюди, чувствує себе ще більш женственною, ще більш желанною, ще більш любимою. Керівник танцювальних курсів вбачає у танцях глибоку філософію, яка характерна Сходу. Восточные женщины с детства их начинали обучать танцу живота, потому как им приходилось выполнять детородную функцию с раннего возраста. Поэтому восточные танцы были изначально направлены на развитие, на укрепление мышц малого таза, чтобы в дальнейшем был хороший прилив крови в женские органы и хорошо было выполнять детородную функцию. Східні жінки, які з дитинства володіли мистецтвом танцю, могли б виконувати його лише перед власним чоловіком. Тоді звичаї були набагато суворіші. Ці танці мали ритуальну основу, тому як жінка повинна була, восточна жінка, повинна була кожен рік на годовщину своєї свадьби виконувати восточний танець перед своїм мужем, показує те, що вона ще не потеряла свою сексуальність і жінственність. Ті, хто спробував займатися таким хобі, швидко відчули його вплив на організм і самопочуття. Це дуже полезно для всіх мишць, для органів дуже добре. Особенно по-женски. Это вообще замечательно. Вот, и вообще это очень красиво. На перший погляд, здається, що рухи достатньо складні. Але зрозумівши техніку, оволодівати цим мистецтвом стає простіше. Вообще все объяснили, показали, уже проще намного. Вот, ну все изнутри, как говорится, видно, как это все выполняется, показывает, уделяет всем внимание каждому. Поэтому очень даже хорошо, замечательно. Для развития, например, мышц подвижности позвоночника верхней части, мышц головы, то есть мышцы шеи, мы ставим руки в восточное положение, так ладошка к ладошке, и пытаемся сместить шею вправо-влево. Очень хорошо смещается позвоночник, верхняя его часть, верхние отделы, и идет приток крови в головной мозг. Як з'ясувалося, кожен рух східних танців пов'язаний з окремою групою м'язів і впливає на формування тієї чи іншої частини тіла. І займаючись постійно, можна дійсно самовдосконалитися. Для цього потрібно лише не лінуватися і не шукати виправдань власній безпорадності, а поставити перед собою мету і поступово до неї йти. Час в день викрати все-таки можна. Для того, чтобы заняться собой, своей фигурой, своим здоровьем. И просто оставить вот там вот за дверью все, что было негативного за день, и отдохнуть. Ну, мы же все женщины. Иногда нам просто хочется на диване поваляться, иногда просто книжку почитать или в одноклассников позависать. Просто вместо этого выбрать один часик на то, чтобы позаниматься балетанцем. Жінки, відвідуючи заняття, впевнені, що знайшли справу по душі. А ще вони переконані, що всі представниці прекрасної статі мають займатися улюбленими справами і мати власне хобі. Лише тоді жінка стане цікава сама собі, а значить і оточуючим людям. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай та Дмитро Бондаренко. Новини телекомпанія «Луч».